Ми створили велику групу психологічно психотерапевтичної підтримки. У нас є бот Телеграм, який по самодопомозі. Множимо інструкції, як це допомогти. Коли зайнятий роботою, не встигаєш лякатися. Тому знайди об'єкт своєї турботи. Ну, об'єкт нашої турботи – це наші пацієнти. Але будь-хто може знайти його в бомбосховищі, будь-де. Тому що завжди поряд з тобою є ті, хто не можуть справитися. І ще дуже важливий момент, можливо, це не згадав Діма. Якщо ти сам переляканий, а це також нормальна реакція, не треба на цих людей злитися і казати, ух ти, який несильний. Люди різні бувають по характеру, по темпу. Не надавай допомогу іншому, тому що ти скоріше зарядишся, зарядиш його, називається психологічна токсичність, ти перелієш на нього. Ти повинен бути як мінімум сам збалансований. Але завжди поряд з тобою є ті, кому 100% потрібна допомога. Тобто завжди ти в цій ситуації сильніший. Це діти. От почни своїх дітей. Де б ти не знаходився, технік дуже багато. Я знаю, що зараз багато розповсюджується і Всесвітньої організації охорони здоров'я. І ми поширюємо, і вони дуже конкретні. Обніми дитину, прижми до себе, згадай запахи з її мирного життя. Дай їй при заплющених очах понюхати щось і сказати, чим це пахне, а як пахне і так далі. Тобто дуже багато технік. Тут можна читати цілу лекцію. Але якщо ти будеш турбуватися про когось, виконуючи свої обов'язки, тобі стане легше. Ну і ще одне, щоб турбуватися про когось, треба, щоб твоє тіло було здоровим. Тому що всі починають говорити про психіку, забуваючи, що є тіло. І якщо тіло в дріставці, якщо тіло перелякане в треморі, в серцебіті, то ти неефективний в своїй психіці. Тому, як мінімум, приводь своє тіло в норму. Сам подихай, сам прогуляйся, де тільки можна, сам поскачи, прийди, сам посмікнися. Да, це дивно звучить, але коли ми одіваємо цю посмішку, навіть натягнуто, тому що ситуація перелякана, посмішка починає працювати на нас. Ну, по-перше, ми зеркалимо один одного. Дивлячись на когось, тобі будуть на твою посмішку, як м'яко посміхнуться. Ми заряджаємося один від одного. Виконуючи такі прості речі, можна дійсно привести свою нервову систему більш-менш збалансовану річ.